Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім останні новини, які відбувалися протягом останнього тижня. Ну що ж, розпочинаємо. Нещодавно, друзі, у моєї знайомої обікрали сусідів. Вкрали телефон та сумку. Хто це зробив? Зробили це поляки, які хотіли прийти на роботу. Це сезонна робота в ресторані, і тому власник хотів уже на кінець сезону якнайшвидше знайти заміну тим працівникам, які поїхали від нього, і таким чином наткнувся на наркоманів, які обікрали його працівників. Тому, друзі, я переживаю за вас і рекомендую вам завжди брати із собою цінні речі, якщо ви проживаєте, наприклад. Гостелах або в помешканнях із незнайомими людьми, які приїжджають на роботу, по мірі можливостей. Також, друзі, я залишу для вас в описі до цього відео телефони до екстрених служб, для того, щоб ви мали завжди їх під рукою. Наступною новиною, друзі, буде. Те, що Посольство України на території Польщі змінює правила реєстрації. А саме з 10 серпня це можна буде зробити онлайн і на нашій рідній мові. Як це зробити, вам доведеться ознайомитися самостійно. Посилання я залишу в описі до цього відео. Також, друзі, хотів би вам повідомити відносно змін самоізоляції при поверненні. З Польщі в Україну вона вже знову не потрібна, тому щоб слідкувати і не пропустити, коли йдуть зміни, підписуйтесь обов'язково на канал. У мене завжди нові і свіжі новини і правдиві. Як повідомляє Міністерство охорони здоров'я України, що тепер вони будуть оцінювати списки червоних і зелених країн по новому, а саме будуть брати в Україні і в тій країні, яку будуть оцінювати за останні 14 днів кількість випадків на 100 тисяч населення. І на даний момент, поки що Польща є в такому самому проміжку, тому із Польщі при поверненні в Україну не потрібно поки що проходити самоізоляцію. Тому, як розуміємо, у нас ще залишається близько двох тижнів на те, щоб повернутись в Україну без самоізоляції. З деталями ви зможете самостійно ознайомитися за тим посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Ну і друзі. Як би я не хотів, але змушений вас повідомити про цю неприємну новину, яку знову Польща повторила, а саме знову заборонили. Переліт з України до Польщі літаком без самоізоляції, а саме її потрібно знову проходити. Як пам'ятаємо, що від 8 серпня і включно до 14 серпня всі перетинали літаком без самоізоляції, і навіть мій знайомий так зробив. І ніякої самоізоляції він зараз не проходить, а просто вже почав працювати. І друзі є постанова, яка була 14 серпня. Прийнята і від 15 серпня вона розпочала свою дію, тобто від сьогоднішнього дня, і всі, хто буде перетинати. Кордон літаком будуть змушені проходити 14-денну самоізоляцію. Тому я і друзі тягну так із останнім відео про літаки, і його таки не виклав, тому що чекав, можливо, щось зміниться. І дуже багато ютуберів виклали своє відео про те, що можна літаком з України летіти в Польщу без самоізоляції, і я впевнений, що вони не повідають ці відео, не поприховують, а вони й далі будуть залишатися на їхніх каналах. Тому, друзі, якщо ви зрозуміли про те, що я сказав, що в Польщу з 15 серпня тільки самоізоляція будь-яким видом транспорту і літаком, і автомобілем, і на пішо, і автобусом або ж через море, ви будете змушені залишатися на самоізоляції до 15 днів. Тому, друзі, поширте цю інформацію, щоб якомога більше людей дізналися це і не потрапили в халепу, а саме. Не повернулися в Україну і не потратили гроші на дорогу. Також, друзі, не забувайте писати свої історії відносно того, як ви перетинали кордон, як ви знайшли роботодавця і як ви відпрацювали в нього, як він до вас ставився? Чи допомогли вам при самоізоляції харчуванням, наприклад, як також вам? Житло обійшлося скільки і інші новини щодо перетину кордону та перебування на території Польщі. Ми тут, друзі, ділимося своїми історіями, і таким чином хтось, побачивши це, може щось трошки взяти для себе і зекономити грошей або ж зекономити свого дорогоцінного часу, адже час це все, що є у нас. Тому, друзі, наразі у мене все. Дякую за перегляд, і побачимось до наступного відео.